Вітає, Олексій. З вами знову я. Привіт. Сьогодні ми розберемося з тим, як встановити з'єднання, як підключити і що взагалі таке SQLite 3. Найперше, що нам знадобиться, це Microsoft Visual Studio 2015, чи 2010, чи урізана версія C-Sharp 2010 року. Потім ми запускаємо або з правами адміна, або просто Visual Studio. Я для вас одразу розгляну варіант, коли вже зроблена робота, щоб ви бачили, що саме, куди саме підставляти. Оскільки студія довго включається, я вам покажу, що потрібно завантажити. Вам потрібно зайти на сайт Finisar SQLite або ado.net/sqlite.sourceforge.net. І на цьому сайті є розділ Downloads. У цьому розділі ви повинні завантажити відповідний матеріал. Якщо у вас Windows X64 чи X86, то завантажуйте 6.8x68DLL-ZIP. Після того, як ви її завантажите, вона у вас з'явиться відповідно у завантаженні. Дивимося сюди. SQLite. SQLite DLL, SQLite.net 021x68DLL. Ви натискаєте правою кнопкою миші, і якщо у вас Windows 10, це вам легко вдасться зробити, натиснувши кнопку «Видобути все», здійснивши огляд і розпакувати туди, куди забажає ваша душа. Власне, моя душа забажала це розпакувати, здається, на диску все ж таки D в університеті, бо це все ж таки належить до університетської програми, а саме це системи баз даних та знань. Отож, в папці системи баз даних та знань я створив папку DLL SQLite і сюди розпакував наш оцей DLL. Власне кажучи, всередині папки, знову ж, ми бачимо три динамічні бібліотеки. SQLite.dll, SQLite.net.dll і SQLite3.dll. Після того, як ви створили свій проект, от, це назва мого проекту, SBDZ8. Заходимо всередину, знову назва вашого вже рішення, скажімо так, SBDZ8. Binaries, двійкові коди, заходимо сюди. Debug, відладка, відлагодження, заходимо сюди. І тут, нарешті, кидаємо наші SQLite.dll, SQLite.net.dll і SQLite3.dll. Загалом просто вибираємо ці файли, натискаємо правою кнопкою «Копіювати», ну, я думаю, ви розберетеся самі. І копіюємо їх туди, куди потрібно, а саме сюди. Крім того, щоб все обов'язково добре і чудово працювало, вам потрібно також зайти на офіційний сайт SQLite. Це можна здійснити через Google. Пишете просто SQLite. Бажано англійською мовою. Треба було ще дописати download, ну, але то таке. Отож. Я відкриваю свій проект, а ви маєте натиснути «Створити проект». Я дуже сподіваюся, що відео не підвисає, тому що дуже багато ресурсів є з Visual Studio 2015
особливо 64-бітна. Так. Отож, ви знову створите додаток і обираєте додаток Windows Forms. Все. Що далі робити, я зараз розкажу. Треба відкрити мені свій проєкт, щоб вам показати це все. Бо не буду ж я наново це все переробляти. Занадто лінивий для такого. Отож. Нарешті Google відкрився, в ньому прописуємо SQLite. Download. Ну чи SQLite 3 download. От. www.sqlite.org сайт, який вам потрібно відвідати. Організаційний сайт самої цієї вбудованої бази даних SQLite і її розробник. І тут ви бачите, є source code, documentation, precompiled binaries for Linux, Mac, Windows. Я думаю, якщо ви під Windows, то маєте оце шукати. Отож, precompiled binaries for Windows. І обираємо першу. X3286. Навіть якщо у вас 64-бітний, все одно обирайте першу. Бо та друга щось дає збої. Отож, ми обрали ту першу. Воно нам завантажилося у завантаженнях. Там. Зараз ще раз. SQLite DLL. А, все ж таки, вибачте. Все ж таки, SQLite DLL я обрав 64. Так, 64-бітну. Для 64-бітної версії Windows, і вона все ж таки пішла. Ну, ідемо далі, і тепер дивимося. У завантаженнях має бути, власне, отакий файл, як SQLite DLL Windows. От, бачите? Оцей файл стиснута папка, знову робити ті самі дії. Я це нарешті скинув на диск C, прямо в папку, яку назвав SQLite. Тут ви бачите, що тут є. Оцих трьох файлів не було. Були тільки Export Definition File, EDF, і SQLite DLL. Динамічна бібліотека SQLite 3. Тепер ще одна цікава річ. Вони вже змінили precompiled binaries для Windows, і тепер немає executable файлу. Зате можна до нього добратися шляхом командного рядка. Пишемо cmd у пошуку Cortana, запускаємо команду. От. Зараз він у нас запуститься. І ми маємо навігувати через команду cd до SQLite. Це для того, щоб не встановлювати різноманітні SQLite Maestro, який, до речі, платний, SQLite Expert, який, до речі, безкоштовний. От, ми просто беремо і в лоб. cd, дві крапки, виходимо з Windows System 32. Можете через команду dir подивитися, які у вас тут є директорії. А якщо ви знаєте, куди заходити, то заходіть SQLite. І тут в директорії ми вже бачимо, що у нас є. Щоб створити базу даних, пишемо SQLite і назва вашої бази даних. Наприклад, Alexandro.db, розширення бази даних. Вибачте, SQLite 3. Alexandro.db, і дивіться, SQLite версія 3.8.7.2 2014-18-11, стара версія, була зроблена.
Натисніть Help для того, щоб побачити, які є підказки. Help. І можете читати, як я казав у своєму відео за минулий рік. Любі друзі, вивчайте англійську, вона вам дуже пригодиться. І давайте я вам зразу покажу, що можна робити в SQLite. Найперше, можна створити таблицьку. Create Table People в дужках, наприклад, ID Integer, comma, name, string. І не забувайте в кінці ставити крапку з комою. Все, тепер, щоб переглянути ваш SQLite файлик, ви можете... Ну, спочатку давайте введемо якісь дані. Insert into people в дужках ID, name, values. Values, знову ж таки, в дужках. 1, в лапках, путей подвійних чи одинарних, здається, тут не грає ролі. Алекс, наприклад. Є таке. Тепер можна вибрати Select зірочка from people. Не забувайте крапку з комою. Select зірочка from people. Що ж не вдалося. А, Select. Select зірочка from people. Бачите, вивело нам наші дані, які знаходяться у нашій базі даних. Так що не все так печально. Щоб вийти з бази даних, а з неї обов'язково треба вийти, отака функція quit. Бо якщо ви не вийдете з бази даних і будете пробувати підключитися через, наприклад, Microsoft Visual Studio, то вам видасть помилку. Вибачте, ви підключені. Таким чином воно є. Крім того, ми можемо відкривати, наприклад, SQLite 3 AlexLab SBDZ8 Backup. DB. І здійснити Select зірочка from. Ага, ще є така річ, як схема. Схема. Ні. Крапка, схема. І ви побачите, які у вас є таблиці. У мене таблиця співроб. Тому пишемо Select зірочка from співроб. Зараз подивимося, чи воно чутливе до кейсу. Не чутливе. Отож, бачимо мої організатори, програмісти. І так далі. Тобто моя табличка, мої дані збережені, і вона наново не створює. А оте, що я написав Александро, мало бути Александро, створилося тут і вже займає 2 кілобайти. Чим більше даних, тим більше місця воно займає, але все одно дуже мало. І звичайно, щоб вийти, не забувайте quit. А щоб вийти з командного рядка, excite. Таким чином ви навчилися користуватися командним рядком для DLL бібліотеки SQLite 3, вбудована база даних. Тепер пройдемося по моїй програмі. Моя програма називається Using SQLite by Alex Massage 2016. В даному уроці я покажу вам, як воно усе реалізовано. Отже, найперше, що вам потрібно реалізувати, це кнопку підключення до бази даних. Але у нас Visual Studio теж висне. Так, і я не пам'ятаю, що я вам сказав. Оті файли з цього звідси SQLite
файли звідси, SQLite, оці SQLite.dll, 3, і вашу базу даних ви маєте скопіювати і закинути туди саме, от, в bin debug. Ваш проект, ваше рішення, ваш bin і ваш debug. От сюди ви маєте це закинути. Бачите, DLL-ки, я навіть закинув бекап як файл. От. Тепер дивіться, яка цікава річ. Button 1 – це є підключення до SQLite. Щоб вас довго не мучити, а я створю наступне відео, в якому все детальніше поясню, щоб вас довго не мучити, заходіть на finisar.sqlite, зайдіть на Documentations and Examples, і тут SQLite Code Examples, C-Sharp Source Code Example. Натискаємо, відкриваємо. Або переходимо за отакою гіперпосиленнячком. Найперше, що вам потрібно, це додати Using Finisar SQLite. Але як це все робити? От дивіться, ви все це додали, оті штуки, до вашого проєкту сюди додали, але воно ще не підключене в C-Sharp. Для того, щоб його підключити, треба отут натиснути правою кнопкою і додати ссилку. Додати гіперпосилання. І отут натиснути обзор, огляд. І отут натиснути знову огляд. І знайти, власне, ваш файл в вашій папці bin.debug. Ми його знайшли, ми його виділили, ми натиснули додати, і він тепер тут додався. Ми натиснули ОК. І вже повністю підключено. Єдина проблема, що ще потрібно вам зробити, це отут оцей using обов'язково вказати. Інакше воно працювати не буде. А також ви маєте використати System.SQL. Він також потрібний, інакше там теж стаються певні помилки. Ну, можете пробувати без нього, але я вам не гарантую повної безпеки. Все. Дивіться, тепер оцей код ви можете вставити в одну єдину кнопку, яку назвете Connect. Весь оцей код повністю. І там зразу все англійською описано, що станеться. А станеться те, що ви побачите 1 і 2, які вам виведуться в консоль. Але оскільки ми створюємо додаток не консольний, а нормальний, то дивіться, в самому кінці, отут я вже закоментував, бо воно мені більше не потрібно, messagebox.show від newreader. І тут здається так, що треба створити string newReader, який отримує значення sqlite.data.reader.getString нульове. Це означає вибрати перше значення, тобто перший результат першої колонки в циклі while, тобто доки data.reader читає. While sqlite.data.reader.read. І до того часу він буде вам вибирати оце перше значення. І буде виводити вам, доки воно існує у вашій базі даних. Якщо ваша база даних SQLite уже наповнена сотнею значень, то я вам не рекомендую виводити оце у циклі. Бо прийдеться 100 разів натискати ОК. Добре. Як то кажуть, поговорили. Оцей весь код можете собі скинути. Ну і детальніше вже в наступному відео. Дякую за увагу. А з вами був я. Радуйтеся, люди. З вами був я. Ставте лайки всюди. Це було СБДЗ. Підписуйтеся на канал, коротше, і все, я вже пісеньку забув. Па-па.